Розпомповується спочатку дозвіл є. Розпомповується газовий клапан. Провіряємо на лічильниках, провіряємо на своїх приладах, чи є наявність газу. Ось так до опалювального сезону готуються у садку номер 18. Такі перевірки проводить відранку майстер Роман Лакомський. Загалом в районі, де працює чоловік, є 72 об'єкти, які він має підготувати до опалювального сезону. Спочатку запускаємо дитячі садочки, школи, лікарні. А пізніше вже будуть індивідуальні теплові пункти, і коли вже буде офіційно об'явлено опалювальний сезон, тоді вже будемо запускати всі решта об'єктів. З нами газова служба, оператори, які обслуговують, КІП і електрики, які безпосередньо, ну і слюсарі безпосередньо, які обслуговують вже самі мережі. Після перевірки вмикають котел. Провірили ми на термометрами, провірили ми на лічильнику тепла. Так що тепло подане, труби гарячі, все в порядку. А далі протягом опалювального сезону тут щоденно буде працювати Анна Голуб. Жінка перевірятиме, чи працює система опалення. Саме основне, мені треба познімати всі показники лічильників. Це лічильник газу, лічильник тепла, Q, лічильник світла і води. Це за сутку, скільки використано було там кубів газу. До 9-ї години треба всі показники передати до диспетчера. Від сьогодні вмикати опалення розпочали в садочках, школах та лікарнях. Для цього керівники цих установ мають звертатись із листом до мерії. Наталя Бондаренко, директорка садочку номер 18 у міський відділ освіти, такий лист надіслала вчора ввечері. Ми моніторимо температуру, яка є в приміщенні дошкільного закладу, і виходимо з клопотанням про початок подачі тепла на заклад в зв'язку з тим, що низька є температура. Нам спускають певний розрахунок трубили, який кількість гігокалорій ми можемо використати на опалення. Є завгосп, яка контролює це. І з оператором котельні при потребі, якщо стає тепло, то ми можемо попросити, і вона виключає подачу тепла. В житлових будинках опалювальний сезон розпочинається, якщо середньодобова температура повітря впродовж 3 діб опуститься нижче 8 градусів тепла. Щодо житлових будинків, ми на 100% готові подавати теплоносій. Так, зараз завершується вже заповнення систем. Я думаю, що тут буде прийнято рішення залежно від погодних умов. Підготовлено 169 центральних теплових пунктів та 567 кілометрів теплових мереж. Зокрема, близько 4 кілометрів теплових мереж ми замінили на попередні ізольовані труби. Лілія Гончарук, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.